Андрій Ілєнко, зараз все стане ще напряженіше. Ми сьогодні спостерігаємо черговий не дуже вдалий політичний піар навколо так званого перспективи безвізового режиму для України, тому що насправді, що ця влада, як і в принципі попередня, продовжує політику таку в позі чого й зволять, як перед Росією, так і перед Євросоюзом. І ця політика ніколи не дає результатів, тому що той, хто сидить в такій позі, його ніхто не поважає. І сьогодні, до речі, абсолютно незрозуміло, чому ми обговорюємо абсолютно ефемерні якісь речі від Євросоюзу, хоча дійсно вже з 2005 року діє повністю безвізовий режим для громадян Євросоюзу, і вони переважно інвестували в українську економіку, напевно, тільки в проституцію українську, я так розумію, тому що саме переважно з такою цілею вони їздили. Але найголовніше, це те, що всіх цих збочинців просто навіть не можна було облік їх вести. Вони могли їздити сюди як хотіли і робити тут, що хочуть. І ніхто за це не відповідав всі ці 5 років, і далі це твориться. Тому абсолютно нелогічна є ситуація сьогодні, що ми обговорюємо абсолютно нереальні і ефемерні перспективи безвізовості, замість того, щоб сьогодні українська влада трошки дала, як то кажуть, дарила кулаком по столу і змусила чинуш в консульствах і в посольствах в місті Києві іноземних вести себе нормально з українськими громадянами. Ми всі стикаємося цим хамством, коли нічого не пояснюють, хамлять, викидають паспорт в обличчя і так далі, і не дають візи, не пояснюючи нічого. Це повинно припинитися. Тому що, коли ми почнемо себе поважати, тоді, повірте, і вони нас будуть поважати.